Маленька історія про те, як смажені карасі допомогли маленькій жінці змінити своє життя. Жила-була маленька жінка. Жила своїм маленьким життям зі своїми маленькими діточками. Подолали багато негараздів. Реанімацію з крововиливом 4-го ступеня в обидві півкулі сина при народженні. Слідом 3 оперативні втручання до 6 років. Потім з донею пройшли хірургію новонароджених охмадиту. Переміжку зі зрадами і приступом агресії чоловіка, від побиття всіх скляних площин в будинку до дірок від ніг в міжкімнатних дверях. Потім, коли втекли, була психотерапія від здригань від шорохів і гризіння нігтів. А карасі? Одного разу, коли маленька жінка пішла на приїзний базар, стояла біля прилавку з рибою і дивилась на величезних коробів. І згадувала не свої слова. «Нафіг еті карасі, возіться з ними, вот є що, берем короб». І так було 11 років. Всі 11 років. І всі ці 11 років маленькій жінці так хотілося маленьких хромких карасів. Але того разу жінка взяла карасів, почистила, насмажила, зжерла і через 2 тижні зібрала свої пожитки і 2 найдорожчих скарба, своїх діточок 2, і поїхала геть. І щоразу, як іде на базар, купує і смажить, жере всі і щаслива.